Поліцейські пересіли на катери. У Дніпрі з'явилися водні патрульні. Два екіпажі курсуватимуть річкою цілодобово. Кого шукатимуть, розкаже Поліна Вегера. Рятувальний жилет та коло, пара весел і аптечка. Віталій показує обов'язкову екіпіровку патрульного катера. У тестовому режимі водна поліція працює вже тиждень. Каже, за цей час довелось повеслувати. Якщо ми заїжджаємо, в нашій роботі це частенько буває, в кущері, і двигун не може працювати в кущерях, тому на веслах ми виходимо. Екіпаж катера – двоє поліцейських. До них іноді будуть приєднуватись представники рибнагляду та Держфлоту. Головні завдання нових патрульних – боротьба з браконьєрами та контроль всіх видів водного транспорту, що пересуваються річкою. Також стежитимуть і за безпекою на пляжах та прибережних зонах. Многі люди просто не придерживаються правил движення по водній гладі. З нашим появлением почали болі. Плюс ще браконьєрство. В даний момент з ним боремося вже менше. Тобто менше сітей незаконних. Пересікаємо. Патрульні вилучають незаконні рибацькі сітки та штрафують п'яних рибалок. За тиждень роботи вже мають результат. Ми перевірили 112 чоловік за неділю. Із'яли більше, ніж 2500 метрів сітки. Із'яли 13 других приспособлений для лову риби. Также мы составили 3 протокола по статье 130. Это вождение транспорта, да, в состоянии алкогольного или наркотического опьянения. Зараз у арсеналі поліції два катери. Ще один скоро повернеться з ремонту. Працювати водний патруль буде цілодобово. Поліна Вегера, Данило Петеримов, Богдан Пападін. Деталі.